І ще хотілося у вас уточнити стосовно кадрових змін, які у воєнного експерта і політичного ходять розмови довкола того, що Кирила Буданова планують призначити на посаду міністра оборони України. На вашу думку, чи буде правильним цей хід, цей крок, враховуючи ефективність Буданова на тій позиції, де він зараз? По-перше, потрібно почути думку, мабуть, самого Буданова. Я такої ще не чув. Бо знаєте, ми обговорюємо позиції, бо я чув, висловився міністр оборони Резніков. Так, він висловився з цієї позиції. Він сказав, що так. Ну, якщо буде рішення Верховного головнокомандуючого, звичайно, там перейти на іншу посаду, перейде або там відставка, і так далі. І тобто Але тут. там ще зважаючи на яку посаду, тому що ту, що йому пропонують, він сказав, що я там не фахівець, мовляв. А це, до речі, для нас всіх. Це, до речі, те, що сказав міністр оборони про Міністерство стратегічних галузей і промисловості. Ви знаєте, це проблема для всієї держави, і цю політику треба переглянути. Я б до цього на місці і президента, і офісу президента, і всього керівництва держави поставився серйозно. Чому? Тому що, розумієте, склалась репутація, на жаль, у цього міністерства, що його мало хто хоче очолювати, бо воно мало що вирішує, мало на що впливає. Уявіть собі міністерство, яке є центральним органом виконавчої влади, яке відповідає за оборонно-промисловий комплекс в державі, а дійсно стратегічні галузі промисловості в час війни. І так мало бажаючих його очолити, тому що репутація зі створення, ідея створення цього міністерства була правильна, моя думка. Але та репутація, яка пішла внаслідок діяльності, або, можливо, навіть десь бездіяльності на належному рівні окремих посадових осіб, там призвела до того, що тепер мало хто хоче в це міністерство. Це неправильно. Це потрібно переглянути всю логіку. Або тоді, можливо, це міністерство взагалі недоцільно, щоб воно існувало. Ну, якщо воно не виконує ті функції, або ми про них не чуємо, так? Ну і так далі. Це і питання виробництва зброї українських безпілотників і багато чого іншого, що ми повинні робити. Тому те, що не хоче нині діючий міністр оборони туди переходити, ну я думаю, це пов'язано з цим. А що стосується призначень, вони дійсно можуть відбутися. І це знову ж таки у площині права президента. Це фактично його квота, визначена Конституцією і законодавством України. Кого будуть визначати і серед кого обирати, виходячи з тих навиків і компетенцій, побачимо. Я, до речі, на 100% не був би впевнений, тому я не кажу про те, що це може бути обов'язково пан Буданов, тому що хоча б варто почути його думку. От коли він висловиться, тоді, можливо, буде більш зрозуміло. Ще наступний момент. Треба розуміти той факт, що все ж таки є законодавство. Про національну безпеку закон у нас діє, і міністром оборони має бути цивільна особа. Ну, виходячи з того закону, який у нас є на сьогодні, і я хочу нагадати, що такий закон підтримували ще раніше наші західні партнери, коли він ухвалювався, і він був ухвалений на виконання стандартів НАТО з точки зору управління силами оборони. Щоби був забезпечений контроль цивільної влади над сектором оборони і безпеки. Тому у начальника Генерального штабу Збройних сил свій функціонал, у головнокомандувача Збройних сил України свій функціонал, керувати військовими діями безпосередньо, у Міністерство оборони інший функціонал. Це ті проблемні точки, про які ми зараз чуємо, закупівлі. Це і відносини політичні з Верховною Радою, це і бюджет, це і кадрові питання, і питання воєнної політики. А пан Буданов все-таки генерал, доволі таки хороший, професійний, заслужений певною мірою. І тому тут питання, бо я хочу нагадати, що ще за попереднього президента, п'ятого, пам'ятаєте, коли перепризначався Степан Полторак, який мав звання генерала, він був звільнений з військової служби і вже в рамках цивільної особи він став керувати міністерством. Тому це ж теж питання. Тут або закон змінювати, що може не дуже сподобатись нашим партнерам, треба говорити відверто, або тоді, або звільняти з військової служби пана Буданова, або тоді шукати іншу кандидатуру. Можливо, якраз тому це питання, наскільки відомо, і відкладається, і
є певна там інформація вже від народних депутатів, що цього тижня, скоріш за все, по Міністерству оборони нічого не буде розглядатися кадрово. Тільки хотіла це сказати, що певно із цим пов'язано те, що не будуть цього тижня вони голосувати. І я так розумію, якщо, наприклад, звільняти Буданова з військової служби, це ж питання не одного дня. Ну, це питання, це мабуть, от знову ж, розумієте, от питання надзвичайно суб'єктивне, тому що воно стосується от бачення і долі самого Кирила Буданова. Яка його позиція, яка його точка зору? Якщо він погодиться на це, і він сам згоди не відчуває собі впевнені, що він готовий, ну тоді я думаю, що це буде швидше. От. Тут, тому я кажу, що важливо почути його думку, тому що багато чого залежить, в тому числі для його кар'єри. Не просто призначення міністром, а й військова служба, вочевидь, який він присвятив своє життя.